Поки Донбас та Кременчук визначають чемпіона України, всі інші клуби продовжують активну підготовку до наступного сезону. Зокрема, у Броварах відбулася товариська гра між крижаними вовками та білим барсом. Кияни не стали відкладати справу на безвік і вже у першому періоді двічі відзначилися у воротах білоцерківців. Барси зуміли відігратися і повести в рахунку 3-2. Але у заключній 20-й хвилинці у воротах підопічних Костянтина Буценка побувало аж 4 шайби. У підсумку 6-3 на користь крижаних вовків. Детально про цю товариську зустріч на телеканалі «Експорт» у четвер о 17:10 у програмі «Льодовиковий період». Начали дуже плохо. Я думаю, что сказалось то, что мы долго не играли. У нас была эпидемия в команде, месяц вообще никто ничего не делал. Сейчас у нас такая мини-предсезонка, можно сказать, под нагрузкой. Вот. Во втором периоде уже начало что-то получаться, но еще, я думаю, сказывается эта пауза. Была хорошая игра, понравилось, что Барс хорошо двигался, преподал нам урок. Мы вроде бы повели 2-0 в первом периоде, расслабились и думали, что просто так нам отдастся победа. Но начало, опять же, недоконцентрация. Белый Барс забил 3 гола и ушел, повел в счете. Ну, взяли игру в свой контроль, забрали инициативу и довели до логического конца.